Вітаю на годиннику 17:00 в ефірі ЮА Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині станом на 16:30 виявили один новий випадок COVID-19. Це житель Летичівського району. Та ще одужало від COVID-19 16 осіб. З них 5 жителів міста Кам'янець-Подільський, 4 з Нетішина та 7 осіб з Кам'янець-Подільського району. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 586 випадків на COVID-19. З них 452 особи одужало. Від початку пандемії всього в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 577 випадків COVID-19. Корівник площею 1500 квадратних метрів загорівся через розряд блискавки в Полонському районі. Про це Суспільному розповів начальник 17-ї державної пожежно-рятувальної частини Андрій Процун. З його слів, загоряння у фермерському господарстві села Новолабунь виникло вчора близько 17-ї години під час грози. Працівники викликали рятувальників і до їх приїзду вивели з приміщення худобу та почали самостійно гасити пожежу. На місце пожежі було направлено найближчі підрозділи Полонського гарнізону та залучено додатково Грицівський пост. Також по прибутті встановлено, що горить корівник по всій площі. Сили та засоби особового складу підрозділів було направлено на недопущення розповсюдження пожежі на склад з матеріальними цінностями та господарські будівлі сусідні. Внаслідок оперативних дій не допущено розповсюдження пожежі. Пожежа ліквідована в масштабах, які вона набула на момент прибуття. До ліквідації пожежі залучено 8 автоцистерн та допоміжна техніка сільхозпідприємства. Ускладнюючими факторами було велика відстань від пожежної частини – 25 кілометрів, велика пожежна навантага та сильний вітер. За словами Андрія Процуна, локалізувати пожежу вдалося в 18-й годині, а за 40 хвилин її ліквідували. Рятувальник додає, гасили пожежу 22 людини особового складу з допомогою 10 одиниць пожежно-рятувальної та пристосованої техніки. Ймовірна причина загоряння – електростатичний розряд блискавки. Травмованих та загиблих під час пожежі не було. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. 6 тонн першосортних равликів з ділянки землі площею у 25 соток планує зібрати восени Сергій Ланчук на своїй равликовій фермі, що поблизу Кам'янця-Подільського. Чоловік каже, заради равликів покинув роботу, аби присвятити більше часу розведенню та догляду за підопічними. На равликовій фермі побувала знімальна група Суспільного. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Ідея розводити равлики з'явилася у Сергія Ланчука 2 роки тому, коли побачив відео про одну з равликових ферм в Україні. Каже, одразу зацікавився, порадившись із дружиною, пройшов навчання. Після того я закупив маточне стадо, ось, і власне саме з цього почалася моя справа. В Україні вирощують 3 види равликів. Найпопулярніші – це Хелікс Есперса Мюллер, який, власне, я розводжу, це Хелікс Есперса Максима та Хелікс Поматя. Тобто це виноградний або, як в нас кажуть, дикий равлик, той, що проживає в нас в лісах. В Європі равликовий бізнес називають бізнесом для лінивих, каже Сергій Ланчук, і поспішає спростувати цей міф. Коли в тебе їх, ти намагаєшся виростити 5-6 тонн або навіть більше, то я б не сказав би, що це дуже легко. Є декілька етапів, як я вже казав, починається все з маточного стада. Це репродуктор, який потрібен для того, щоб відложити ікру. Далі з цієї ікри відбувається процес інкубації, тобто ікра інкубується і з неї вилуплюється мальок. І далі вже йде підрощування равлика ось на таких полях. Равлики вирощують під спеціальними щитами, які вдень захищають їх від сонця. На полі сіють спеціальну рослину перко, яка багата на білок і слугує їжею для равликів, пояснює Сергій Ланчук. Каже, додатково годує равликів спеціальною сумішю комбікорму. Вони невибагливі і майже не хворіють. Ввечері відбувається
процес зрошування, тобто включається полив, щити стають мокрими, і равлик виповзає на щит і, власне, їсть корм. Єдине, що шкодить равлику, це різні гризуни, які можуть його їсти, це птахи. За периметром поля розкладається спеціальна отрута, закопується в землю, щоб равлик до неї не дістався. Оця от тканина, вона теж закопується на сантиметрів 20 в землю, щоб ні кроти, ні миші не могли пролізти. Ставляться, в мене стоять електровідлякувачі від кротів, від мишей, щурів. Ось. Від птахів борються звичайною сіткою. Щоб приготувати равликів, після триденного миття їх посипають ціллю на 20 хвилин, промивають і кидають в окріп на 15 хвилин. Відділяють філе від мушлі і варять окремо у спеціальному бульйоні зі спеціями 3 години. Мушлю варять у соляному розчині 2 години та стерилізують у духовці, каже Сергій Ланчук. Коли зварилося філе, готується спеціальний соус. Ми готуємо 5 видів соусів. Ось. І йде процес фарширування, тобто ложиться трошечки соусу, м'ясо равлика, і знову це закривається соусом. І воно заморожується і зберігається в холодильнику, не в холодильнику, а в морозилці, десь до півроку може зберігатися, в вакуумній упаковці. Для бажаючих проводять екскурсії з дегустацією равликів. Їх м'ясо та ікру корисно вживати в їжу вагітним жінкам та людям із серцево-судинними хворобами, розповідає Сергій Ланчук. Додає, ікра равликів найдорожча в світі, оскільки один равлик відкладає 3-4 грами ікри, а 50% равликів можуть помирати після кладки ікри. У равликах багато білку, амінокислот, майже нема холестерину. А ще це своєрідний афродизіак. Споживати їх краще з білим сухим або напівсухим вином. Можемо запропонувати вам ікру равлика, яка вважається найдорожчою у світі і є дуже корисною. От. І також ми готуємо паштет з філе равлика. Туди додається ще трошечки курячого філе, спеції, ну і цибуля, і чесник. До равлика ми подаємо ще грінки з французьким багетом. Вони помащуються такими спеціями. Це олія оливкова, італійські трави, там ще деякі види спецій, і вони підсушуються в духовці. Равлики виростають до потрібних розмірів за 4 місяці, додає Сергій Ланчук. Його равликів разом з іншими вирощеними в Україні равликами експортують у ресторани країн Європи. Каже, продукцією зацікавилися грузинські ресторатори. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 15 ікон за 8 років створив майстер-різдбяр з Хмельницького Анатолій Козак. Чоловік каже, на виготовлення однієї витрачає майже рік. За словами майстра, різдбярством почав займатися після інсульту у 2012 році. Цьому не навчався. За словами Анатолія, нині його роботи є у приватних колекціонерів України, Польщі, Росії, Німеччини, Франції, Швеції, Ізраїлю та Канади. Більше про майстер-різдбяра ікон знає мій колега Михайло Жила. Ікони, які виготовляє Анатолій Козак, вважає своїми дітьми. Пояснює, на створення однієї витрачає 9 місяців. Додає, найдовше виготовляв одну ікону 12 місяців. Мої роботи неможливо ні в якому разі повторити, бо я роблю з кожним малюнком, я роблю з кожним кусочком деревини окремо. Я і малюнок, і, як кажуть, текстура, і рисунок, і цвіт. За словами Анатолія, він вирізбив 15 ікон. У його квартирі наразі 4 роботи. Вперше з виробами з дерева познайомився у 1990 році під час строкової служби, каже Анатолій. За словами Анатолія, з деревом він почав працювати через 22 роки після закінчення служби. У 2012 році у чоловіка стався інсульт. Був паралізований, права сторона в мене була паралізована. Я почав над собою працювати. Ще методика є сила мислі. Мислі має свойство матеріалізуватися. Я силою мислі і благодаря різьбі по дереву я витягнув себе з цього стану. Для різьблення ікон необхідно благословення, каже Анатолій. Я прийшов обряд благословіння, і після цього я почав уже, як кажуть, глибоко займатися різьбою ікон. Інструмент для різьблення виготовляю сам, каже Анатолій Козак. Всього змайстрував 500 інструментів. Купленими майже не користується. Кожен майстер робить різець під себе. І я роблю різець під свої руки. Я купляю матеріал, деревину, котра ще росте. Я їду на сторону Дністра, це у мене батьківщина моїх батьків. Я їду по селах і договорюся з людьми, котрі на своїх... На своїх городах ріжуть деревину.
Одна ікона може нараховувати до 500 деталей, каже Анатолій. Працює різьбляр лише зі старою деревиною, якій щонайменше 50 років. Деталі у мене від 20 до 150, це основна деталіровка, це ті деталі, які ви бачите. А ті деталі, які скриті, тобто вони йдуть як підрамник, допоміжні деталі, там іде від 40 до 100. Ну, в общем, у мене ізділля виходить десь біля 300-400-500 деталей. Я роблю тільки з тою деревиною, яка росте у нас на нашій Україні. Це горіх, чорний горіх, вільха, вишня, черешня, яблуня, грушка. Я дивлюся, яке дерево до якого підходить, бо не все дерево дружить з другим деревом, тобто порода з породою. І це треба відчувати, це дерево говорить само з тобою. За словами майстра, в одному виробі використовує до 6 порід дерева. Почав працювати з дітьми з інвалідністю, говорить Анатолій Козак. Мріє відкрити реабілітаційний центр, додає чоловік. Дітьми інвалідами – ТДЦП хворими, і сонячні такі є діти – це дауни. У мене я проводив майстер-класи, я їм показую, як воно що робиться. Вони будуть працювати дерев'яними інструментами, не по дереву. Вони будуть дерев'яними інструментами працювати по технічному пластиліну і по глині. За словами Анатолія Козака, його вироби насичені позитивною енергетикою. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин у підсумковому. Побачимось.